Центр дитячо-юнацької творчості, що в центральному міському районі, приймав сьогодні понад півсотні юних пожежників, які знаються на правилах безпечної поведінки з вогнем та в інших критичних ситуаціях. Діти завзято змагалися в 7 тематичних конкурсах. Оцінювало їх виступи досвідчене журі. Будуть состязатися на знання съедобних, несъедобних грибов, ягод, на знання узлов пожарних, на будет конкурс «Домашнее задание», то есть они покажут не только практические навыки, знания, но и свои артистические способности. В связи с тем, что я часть судебной коллегии, поэтому судить, естественно, будем честно. Будем смотреть на то, как команды подготовились к этому этапу. И постараемся выделить того первого. Цей фестиваль традиційний. Серед учасників – як новачки, так і досвідчені загони пожежників. У своєму виступі кожна команда намагалася здивувати глядачів новизною і свіжістю ідей. У цьому році у нас агітбригада присвячена порятунку у лісі, якщо розгорілася пожежа, якщо потрапили у пожежу, якщо блискавка застала вас у лісі і якщо на воді, не дай Бог, на вас напала блискавка. І, тобто ми будемо розповідати про те, як правильно і що правильно робити у цих ситуаціях. Команда переможців в травні змагатиметься на наступному етапі фестивалю. Ми маємо надію, що переможці сьогоднішнього фестивалю будуть гідно представляти наше місто на обласних змаганнях. В минулому навчальному році у нас переможцями була Криворізька педагогічна гімназія, яка представляла наше місто Дніпропетровську і посіла почесне друге місце.